Бійці по-своєму виказали свій настрій. На прикордонних стовпах мені довелося бачити написи «Ось вона, фашистська Німеччина». Почуття ці зрозумілі. Вочевидь, ще було неможливо розділити в свідомості солдата країну, народ і фашизм на чолі з Гітлером. Вчитуючись у такого роду написи, я думав, які лють і гнів можуть виплеснутися на німецькій землі. Найгірші припущення маршала підтвердилися. У це не хочеться вірити, але і промовчати неможливо. Ми можемо показати тільки ідеологічно вивірені і ретельно вичищені радянською цензурою кадри, а про те, що коїлося за фасадом офіційної хроніки, нехай говорять самі учасники і очевидці тих неоднозначних трагічних подій. Микола Нікулін, у 45-му сержант з Ясківець. Війна повернулася до мене ще однією несподіваною стороною. Здавалося, все випробувано. Смерть, голод, обстріли. Але ж ні. Було ще щось дуже страшне. Те, що майже розчавило мене. Смерть за смерть, кров за кров, помстімося. І пішло. Без розбору палили будинки, вбивали якихось випадкових бабусь, безцільно розстрілювали стада корів. І вийшов нацизм навпаки. Це було найстрашніше на війні. Олександр Пильцин, у 45-му майор, піхотинець. Перед в'їздом до селища ми зупинилися і остовпіли від страшного видовища. Впоперек дороги укладені кілька оголених трупів, серед яких були жінки, підліток і навіть дитина років 6-7. Мабуть, це була сім'я. Лежали вони горілиць точно в ряд. І їхні тіла були вчавлені в землю. Судячи зі слідів танкових гусениць, якийсь наш танкіст таким чином помстився Німеччині за злодіяння на нашій землі, а може й за загиблу від рук гітлерівців свою сім'ю. Леонід Рябічев, у 45-му лейтенант з Ясківець. Наші наздогнали цивільне населення, що прямувало на захід. І, відтіснивши вбік старих і дітей, накинулися на жінок і дівчаток. Матері та їхні дочки лежать уздовж шосе, і перед кожним стоїть і регоче армада мужиків зі спущеними штаньми. Тих, хто не притомніє, відтягують убік. Тих, що кидаються їм на допомогу, розстрілюють. До горизонту, поміж куб ганчір'я, перевернутих возів, трупи жінок, старих, дітей. Радянські історики про це мовчали, а сучасні сором'язливо згадують як окремі випадки, з якими боролося радянське командування. В архівах дійсно є такі документи. Але якщо наказ про потворну поведінку видається не батальйону, полку чи дивізії, а армії і фронту, то це вже не окремі випадки, а масове явище. Це фото – одне з небагатьох свідчень тих страшних подій весни 45-го року. Неважливо, вбиті ці німецькі жінки чи наклали на себе руки, уникаючи насильства. Це страшний образ війни, яка не може бути священною, як не може бути справедливою помста, а лють шляхетною. За 50 років той самий Леонід Рябічев усвідомив, які важливі ці прості істини для усіх нас. І мертвих, і живих, і ще ненароджених. Десятий день пишу в палаті госпіталю для ветеранів. Пишу до і після сніданку. Пишу під крапельницею вдень, ввечері, іноді вночі. Я не хочу слухати це, каже тремтячим голосом мій друг.
Це треба знищити. Це друкувати не можна. А я думаю про те, чи це я пишу. Що це? Навіщо? Осяяння приходить раптово. Це не гра і не самоствердження. Це зовсім з інших вимірів. Це покаяння. укреплять стену своей.